Куди? Буде зробити. Проти сонця, не видно. Проти сонця? Можна з цієї сторони буде. Ого. Нормально? Тільки рука закривається. Ага. Щас давай може такої пусти, да? О, нормально? О, давай таке. Нормально, да? О, нормально буде, ну? Та не нормально, це таке щось як кабан. Ну я може такого прикинь, може трошки, да? О, нормально таке буде, нормально. Нормально, да? Ну а що? У нас же на екране хорошо. А, це відео, да? Да. У нас хорошо пройдет. Треба готово. Да.